Радянська промислова споруда, що стояла пусткою 30 років, тепер послужить викриттю злочинів радянської каральної системи. Тут після реконструкції запрацює архів Інституту національної пам'яті, що відкриє світові 4 мільйони справ репресивної машини. Якби там, не знаю, 35 років тому сказати якомусь тікісту, що в архіві, що ти заводиш справу, а через там 35 років до цієї справи будуть мати доступ всі, я думаю, що він би або застрелився, або мене арештував би. Страшний сон чекіста стає реальністю і розміститься на 20 тисячах квадратних метрів у столиці. Архів національної пам'яті отримав приміщення ще торік. І ось презентує проєкт його реконструкції. Тут буде всей замкнений цикл роботи з цими документами. Знепилені, знезаражені, реставрації, те саме оцифрування. На другому поверсі, з другого по восьмий поверх, це буде тип класичне архівосховище. У проєкті автоматичний контроль температури та вологості повітря, сучасні мобільні стелажі, а тут розмістять читальні зали й опенспейси. Коли все запрацює, родичі репресованих зможуть віднайти правду, а історики – унікальний пласт інформації. Величезний масив документів, для яких буде цікавий і для науковців, і для істориків, і для родичів потерпілих, і для тих самих журналістів, тому що це так само цілі блок бастери можна знімати, і навіть для кіношників, де можна це все показувати, які були хитросплетіння долей. Читальний зал на 42 місця, я думаю, що цього буде мало. Працювати сюди фахівці їхатимуть з усього світу, переконані в Інституті національної пам'яті. Справи, які будуть тут зберігатися, вони допоможуть зрозуміти взагалі, який масштаб фальшування, яка матерія, плоть цієї тоталітарної системи, як її розуміти, щоб не допустити її повторення. Сила відкритості. В той час, коли у нас є доступні відкриті документи, країна-агресор продовжує, наприклад, інший примірник цього ж документу вважати своєю державною таємницею. І це дуже важливо і в інформаційній плані, в плані поновлення справедливості. Але до цього роки роботи, визнають архівісти. Більшість справ і досі не вивчені. Не так швидко просувається і сама реконструкція. Вартість проєкту – 680 мільйонів гривень. 60 мільйонів фінансування Верховна Рада вже зрізала навесні на боротьбу з коронавірусом. Тендер довелося відкласти. Тим часом і сам проєкт спричинив хвилю критики за кардинальну зміну фасаду будівлі. Проєкт знищує автентичний облік цієї будівлі. Ця будівля є виразним прикладом архітектури 80-х, радянського бруталізму. Це унікальна будівля. До конструктивних ідей в Інституті нацпам'яті обіцяють дослухатися. А от дати зелене світло будівельникам сподіваються вже цьогоріч. Отже, архів тут запрацює не раніше, ніж за 2 роки. Олена Соловйова, Микола Довгий, 5 канал.